центр Бахмуту виглядає зараз так. Прямо тут на околицях йдуть тяжкі бої, але Бахмут тримається, весь центр стоїть, ні до літака, ні з якого боку саме місто підори не зайшли і не зайдуть. Наші хлопці, наші військові – це залізобетон, які кожного дня знищують окупанта. Подивіться, як зараз виглядає центр. Це було зроблено взагалі за останні декілька днів. От прям така картина. Зараз з усіх напрямків просто йдуть стрілкові бої, мінометні обстріли. Місто майже повністю знищене, але не зламане. Все буде Україна, Бахмут, і Україна обов'язково переможуть.